У вересні АТ «Укрпошта» планувала змінити військову тематику при випуску власної атрибутики, щоб розвантажити філателістів. Про це у Фейсбуці повідомив генеральний директор національного оператора Ігор Смілянський. «Укрпошта» додала до колекції військових конвертів, які випускають з початку повномасштабної агресії Росії проти України, символічний маркований конверт. Ласкаво просимо до пекла. Думаю, цією фразою можна описати те, що зараз відчувають наші вороги, зазначив директор «Укрпошти». За його словами, це перший маркований конверт військового часу, за дизайн якого проголосувало понад 200 тисяч українців. На конверті з'явиться нова марка – тризуб, як символ, на який росіяни реагують, як вампіри на чесник. Точну дату запуску продажів художнього конверта пообіцяли оголосити незабаром.